Ожеце, Укрінформ, вечірній стрім. Мене звати Василь Самохвалов. Ми будемо сьогодні говорити про Вільнюс, про НАТО і про те, чи скаже нам НАТО слово «лавс». Отже, з ким ми сьогодні будемо говорити, це Олеся Яхно, політолог, кандидат політичних наук та відомий у широких і вузьких колах євроатлантист. Та Ігор Балагов, журналіст «Укрінформу» станом на сьогодні. Але найцікавіше, що це дипломат з дуже великим стажем, з дуже великим бекграундом, який, окрім цього, був главою місії України при НАТО пару років і був профільним заступником міністра оборони. Це теж пару років. Це людина, яка собаку з'їла на питанні нашої євроатлантичної інтеграції. Отже, що ми маємо напередодні саме? Вийшла знакова стаття в «Політика» про те, що США, Великобританія, Франція, Німеччина мають намір поставити формат гарантії безпеки України на перехідний період, поки триває війна. І другий формат про те, що є якісь персональні або зобов'язані речі. Але це буде означати, що країни беруть на себе такі речі, які вони можуть і побоятися виконати. Ми будемо ще повертатися до теми Будапештського меморандуму і про це теж поговоримо. Також ще для того, щоб оболівати там фактично нам цю ландшафт розмову, у нас є заява Дмитра Кулаби, нашого міністра закордонних справ, про те, що після інтенсивних переговорів союзники по НАТО досягли консенсусу щодо усунення ПДЧ зі шляху України до членства. У нас фактично був успішний візит Зеленського, такий от у нас роуд-шоу по кількох країнах. І тепер у мене до вас чого чекати від саміту, який розпочнеться завтра, чи скаже нам НАТО «лавс», якщо скаже, то які обсяги? Хто? Дайте мені. Чого чекати? Очевидно, що чекати треба максимально високих наших сподівань. Вони можуть справдитися, тому що, як це не дивно, я хочу нагадати гасло НАТО. Дух звільняється при обговоренні. Отже, є шанс, що при обговоренні на рівні глав держав в уряді завтра у Вільнюсі буде поставлено крапку на головному питанні. Бо питання ПДЧ – це не є головне. Головне є питання членства України в НАТО. ПДЧ – це наша перемога. Це наше ПДЧ. І тому ПДЧ не є таким інструментом, який був завжди. Подивіться, всі засадничі документи Альянсу там немає. ПДЧ виникло як інструмент, коли почалися хвилі розширення НАТО після розпаду Радянського Союзу, коли масово Східна Європа, нові країни почали приєднуватися. То це така ПДЧ, це така буферна зона політична, яку ухвалили для того, щоб був простір для маневру приймати чи не приймати, або відтермінувати. Не тільки. ПДЧ мало і має і практичний сенс. Це певні перетворення, які в країнах треба було б здійснити. І одна з країн-кандидатів, це Боснія, далі продовжує працювати за ПДЧ. Але у випадку України, ще раз повторюю, це важливо, ПДЧ – це наша перемога. Перемога має відкрити всі двері, які і так відкриті, нібито. А сенс того, що може відбутися у Вільнюсі або не відбутися у Вільнюсі, а перенестися пізніше, це сказати так, Україна знає. І це потрібне більше, наскільки я розумію Альянс, наскільки я розумію сучасну геополітику. Сьогодні це більше потрібне НАТО, ніж Україна. Пізніше я можу детальніше про це поговорити. На сьогодні, починаючи з того, завтра Вільнюс, чого ми чекаємо? Я чекаю того, що в останні хвилини, в останні години роботи Північно-Атлантичної ради на рівні глав держав та урядів виникнуть нові елементи, які зроблять шлях України до членства більш зрозумілим. Тому що додаткові гарантії, додаткові допомоги, додаткові пакети – все це добре. Але це не дає відповіді на головне для нас сьогодні питання. Що буде наступного дня після перемоги? Наскільки безпечно буде Україна після перемоги? Відповіді на це питання немає. І вона фактично може бути найкращою відповіддю.
для Європи, для всього світу, членство в НАТО. І договір став, а обрати за перевірку. Давайте, пане Олесе, послухаю, у мене теж насправді таке питання, що буде завтра. Я от хочу вас питати, а чому рішення, фактично завтра починається саміт, а рішення вони досі шукають? Що це за така гарячка дипломатична? Чому у нас немає такої історії, що, в принципі, ми про це рішення там, знали на заздалегідь там, за місяць, за два тижні? Ну це ж не здорова ситуація, коли в тебе завтра починається головна подія останніх років, а ти не маєш фактично написано на папері там, документу, написано на папері пропозиції, ми все це обговорюємо. Ми живемо на славі гармонічних двох. І попри те, що Захід дуже боїться розширення війни, широкої війни, по факту вона вже є широка просто в різних форматах. Десь є продовольча криза, десь абсолютно змінюється економічна, політична, скажімо, Німеччина, да, повністю перебудовує свою політику. Десь ну, це носить формати виникнення нових союзів, наприклад, там, в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні та інших. Тобто змінюється фактично баланс сил в усіх регіонах. І з одного боку, багато країн, в тому числі і Західної Європи, визнають свою помилковість в попередніх десятиліттях відносин з Росією, наприклад, Німеччина. Да? Ми сказали, що точно енергетична залежність – це було помилково. А з іншого боку, зробити дуже сміливий крок, який би діяв не у відповідь на війну, а на випередження, все-таки не всі країни до цього готові. Тому дійсно багато дискутивних питань, і якщо повернутися до прикладної складової, да, от, там, чому немає рішення. Все-таки от є таких три якби, складових, по яким частина є повна згода, як мені здається, а по якимось складовим все ж є дискусії між, там, зокрема, Східною Європою і Західною Європою. Ну, перше, це дійсно процес, процедура вступу України до ЄС не ПДЧ. Я думаю, що всім зрозуміло, якщо країна знаходиться у війні, то ПДЧ воно є, в принципі, не прийняло, якби воно більше орієнтовано на мирний процес, да, країни, які знаходяться в мирному форматі. Є прецедент Фінляндії і Швеції, які теж йдуть не за ПДЧ. І ну, якби ситуація війни, в нових випадків вона показала, що ПДЧ... Завдяки напому на швидкісному травматичному. Абсолютно. Але важливо, щоб була запропонована альтернатива. Якщо це чекання на увазі, якщо це все-таки там, і, кроки, які повинна зробити Україна, кроки, які повинен зробити НАТО, дуже важливо, щоб це було не абстрактне формулювання, а максимально конкретне, яке дозволяло б нам рухатись. Добре, що це не ПДЧ, бо це розтягнуто в часі, але це повинен бути прикладний план. І я думаю, він буде. Давайте я вас чекаю. Дорогі, дивіться, що тут дуже цікава, що позиція, ну, по-перше, була інформація про те, що НАТО, наш вступ до НАТО відторпедується Сполученими Штатами Америки і Німеччини. Насамперед. І тут дуже була цікава показова реакція Байдена, який був дуже стриманий і сказав, що Україна має виконати якісь вимоги перед тим, щоб говорити про вступ, що потрібно якийсь раціональний шлях. Ну, коротше, дуже багато дипломатів, дуже багато прожитків. І тут, що я хотів би вас спитати, а от Україна і наша нова українська дипломатія, або дипломатія, яка ламає всіх через коліна, і те, як ми зараз електорально заганяємо НАТО і лідерів цих країн в плохий кут, і практично не апелюючи до електоральних настроїв, якщо не помиляюсь, 65% населення країн, які входять до НАТО, підтримують наш тут. Наскільки це дієвий, наскільки це правильний інструмент? Тому що по факту нам кажуть, що окей, чуваки, ви до НАТО прийдете, але ми вам щось придумаємо, там якусь цікаву вам дамо. Ми кажемо, ні, так не годиться. Ми ставимо питання рубом. Каже, ми можемо це запропонувати? Ні, так не годиться, ми ставимо питання рубом. Наскільки це взагалі дієво, наскільки це правильно, що ми отак ламаємо через коліна фактично наших союзників? Що ми ламаємо через коліна. Як це буде? Як це розсіюємо? То дивіться, ви... Я б сказала, що це є реальний виклик, по якому йдуть дискусії. От з тих трьох складових, про які я... Так, друга складова – це конкретний таймінг і політичне рішення. А Зеленський сказав, що повинно бути політичне рішення, і це правда. І в цьому сенсі головна дискусія, вона йде між тими країнами, які вважають, що не можна під час війни якби да, запрошувати, бо це буде означати, що по факту вступає в НАТО, вступає в війну, а інша частина країни, добре дуже сказала Даня Грибовська, вона сказала, що якщо говорити постійно, що Україна може стати членом НАТО лише після війни,
да, і після перемоги, то ця війна може ніколи не завершитись. Бо для Росії буде постійний стимул. Якщо Росія буде розуміти, що під час війни Україна ніколи не стане членом НАТО, вони будуть постійно цю війну в тій чи іншій формі підтримувати. Тому тут от ключове рішення, чи можна під час війни або в процесі війни все одно, ну як я не кажу, що прямо сьогодні Україна отримає запрошення, зрозуміло, що на цьому саміті вона його не отримає. Але чи питання в тому, чи буде задіяна реальна процедура того, яка буде всім демонструвати, що є у нас реальна перспектива, наприклад, на наступному саміті, і буде в Сполучених Штатах отримати це запрошення. Ну, обидвоє сказали, що якась там буде реальна, а можете от, дипломатично на людську мову перекласти? От, що має бути? Там крові підписані, так от проколили палець під це і поставили договором. От що там? Сказати там це, що міністр, чи що має відбутися, що там має сказати, що ми теж сказали, що все, ми переконані, що будемо. Ні, ну має бути перше, це чіткий список вимог, якщо він є абсолютно зрозумілий, не абстрактний, якісь там реформи. А друге, це таймінг, часові рамки. Наприклад, якщо прозвучить, що в такій-то часовій перспективі Україна буде готова. Після війни? Третє, ні, не після війни. Це не повинно бути прив'язано до війни. Це повинно бути прив'язано до готовності України, раз це так навіть... А що Україна хіба зараз не готова? Ні, ну я просто кажу, як формулюється Байден. А третє, це оцей самий механізм гарантій, який зараз дуже активно обговорюється і який передбачає так звану парасольку, да, угоду, ну як це формулюється загально, ну якби суттєво має, ну тобто такий рівень співпраці, як, наприклад, от зараз можна казати, там збільшується кількість баз там у Румунії чи ще десь. Тобто, щоб це були прикладні оці гарантії безпеки, які вносили не просто характер надання допомоги, а можливо, ну тобто постачання зброї, а можливо і більш тісної співпраці, і це теж буде свідчити, що ми максимально втісну наближаємося до НАТО. Кажуть, що там є формат Сполучені Штати Ізраїль або Сполучені Штати Тайвань, ну в наданні саме таких безпекових гарантій. Є інші прецеденти, коли Фінляндія вступала, і там теж знаходились військові сили окремих країн НАТО. Але тут, мені здається, це буде, ну не можна напряму порівнювати з Ізраїлем або з Тайванем, це трошки інші історії. Але від того, наскільки ця угода буде максимально прикладною і конкретною, і буде свідчити, що країни не бояться російської агресії, збільшувати військову присутність, це теж буде свідчити про те, що ми, ну якби так поступово, да, знімаємо цей комплекс заходу, боятися трактувати Росію або показувати, що Україна наближається до НАТО. Тому це, на мій погляд, буде марка. Ну, повернемося зараз до марки, до всього іншого. Я все-таки хочу повернутися до нашої нової української дипломатії. Да? Я тоді пана Вігу запитаю. Давайте все одно поставимо себе на місце Байдена. Да? То кажуть, що чуваки дипломатичними, офіційними каналами кажуть, що ми вас дуже любимо, підтримуємо, але в НАТО зараз не потрапите. І, в принципі, ці чуваки, яких там, ну, ми в даному випадку, вони щось роблять таке, вони їдуть, домовляються з іншими країнами, вони декларують, що вони ні, не почули, ми хочемо такі в НАТО. От як американцям ставитися до нашої наполегливості? Нам треба пояснювати, може нам треба більше пояснювати, і не тільки нам, але й нашим партнерам в Європі. Те, що Україна додала вартості, ваги і самостійності НАТО, будучи всередині організації, це факт, який для нас є очевидним, але не завжди є очевидним для наших партнерів. Те, що відбувається зараз, для мене це сигнал про те, що НАТО зупинилося на півдорозі. НАТО ніяк не може згадати, що це організація військово-політична, тобто в першу чергу військова. Що зараз відбувається? Відбувається війна. Чому? Тому що велика частково європейська країна порушила всі домовленості і вторглася на територію іншої суверенної держави. Що треба зробити? Покарати агресора, звільнити територію, зміцнити НАТО. Міцне НАТО з європейською міцною опорою, за рахунок в тому числі участі України, розв'яже руки тим же Сполученим Штатам на інших театрах військових, можливих військових дій. Окей, а що робити з Росією? НАТО боїться Росії?
хай вони у себе вирішують свої проблеми. Наша проблема – перемогти, зробити кроки вперед в рамках НАТО і наближати до війни. Ну, я правильно розумію, що в принципі, от, фактично станом на сьогодні єдина перепона, що нас триває війна. Нас не можуть відповідно взяти в стані війни. І в принципі у нас там достатньо сумнів, все-таки Росія велика армія, країна з великим ядерним потенціалом. От НАТО продовжує боятися Росії? Ну, ми це бачимо. Очевидно, що так. Очевидно, що так. Якби не боялися, і зараз якраз той час, коли треба діяти, мислити і діяти не конвенційними поняттями і конвенційними нормами, які були під час холодної війни, після холодної війни, до того, щоб всі побачили. От є одна країна, яка вважає себе країною цивілізації. Ось вона нібито всюди виступає за те, щоб робити порядок світовий світоустрій, який ґрунтується на порядку, міжнародному порядку. Сама ж цей порядок порушивши. Що треба робити? Діяти, як було раніше, очевидно, що ні. Треба подолати цей психологічний рубіж і вийти на інший рівень. Поки зараз Росія слабка, поки вона через вторгнення в Україну всі свої сили тримає на українському фронті, Україна фактично забезпечує головну функцію НАТО – стримування і протидія Росії. Ну дивіться, у нас Росія донедавна фактично розглядалася як цей партнер надійно стратегічний НАТО. Якщо не помиляюсь, у нас в принципі тільки нещодавно НАТО змінило свою доктрину, де назвало Росію загрозою. Але Рада НАТО Росія не розпущена. Вона продовжує існувати, як це не дивно. Тому в мене є питання. Може, в принципі, от ця наша дипломатія, вона ламає в принципі небажання НАТО брати до себе Україну. От, може, говорячи цинічно, може там нас не дуже те чекають. Я розумію, чому нам потрібна НАТО. Да? І ми в принципі люди, які ми точно маємо туди вступити, тому що. Але от, що робити саме, мені здається? Переконувати. Власне, те, що ви кажете, дипломатія, українська дипломатія ламає. Якщо вона не можна достукатись нормальними шляхами, треба показувати, що всі ті можливості, які були раніше, вичерпані. Зараз інший світ, зараз інші загрози, зараз інші взагалі умови. Подивіться, сьогодні останнє повідомлення з Вільнюса. Російські хакери заблокували роботу міського транспорту у Вільнюсі. Це що? Це привіт. Привіт. Як на це реагувати? Можна ніяк. А можна? Можна сказати, що дивіться, росіяни, в принципі, останні роки це більше та країна виказала про порядок і ще чогось. Мені здається, що це дуже панікійна країна, яка живе там фактично за дуже вороскими поняттями. Про що Путін і казав, що в принципі час договорів і правил пішов, і що в принципі настає час поняття. Фактично це він програма свою відчуху тоді штовхнув. І те, що відбувалося в тому числі з західними країнами, воно російською мовою називається тянуть лоха, тому що вони в принципі порушували всі правила. Вони насправді дуже нахабно все це поводили, і їм це сходило з рук. І ми тепер бачимо, що після вже того, як з ними почалися поводитися адекватно, наприклад, там, коли Туреччина всупереч якимось домовленостям відпускає азовців, або коли американці нам, в принципі, дають касетні боєприпаси, то, в принципі, всі побачили, що росіян можна перемогти лише такими самими жорсткими діями. Тому питання таке, а коли НАТО змінить своє, в принципі, глобальне ставлення до Росії, тому що це, значно полегшить всім життя, в тому числі і нам. Тоді нам не треба буде переконувати, нам не треба буде бігати, не треба буде переконувати електорат, політиків, що. Тому що все тоді стане чорно-білим, все тоді стане ясним. Коли НАТО, в принципі, зрозуміє, що таке Росія? Ну, ми сподівалися, що в Вільнюсі. Я не знаю, що ще має статися, щоб НАТО переконалося, що старими традиційними засобами з НАТО, з Росією, НАТО не може існувати. Треба зміцнювати, треба приймати Україну. Треба приймати не рекомендації, а жорсткі вимоги, щоб не менше ніж 2% ВВП вкладати в оборону. Бо нема, на жаль, нема зараз інших засобів,
захистити свої цінності. А може вони реально бояться, ну, боєзіткнення якогось з Україною, необхідності потім застосовувати певні статті договору? Ну і тому що попереджання, які є в тебе на Монмартрі, свій ранковий круасан, в принципі, може мало захотіти, щоб Україна вписувалася за якусь там Україну. Ну, справа не лише в Україні. От ми дуже часто чуємо, що Росія живе в минулому столітті, але вона живе імперськими амбіціями. Вона думає, що майбутнє, да. Вона думає, що час пішов у цих. І це так і є, да? Що постійно там ці діди воювали, да? Імперські сусі, що ми там якісь є виняткові, реваншизм після програшу в холодній війні, і це є факт. Але і Західу можна частково зробити захід про те, що Захід, який думав, що він владнав на рівні світової системи, орієнтованої на конфлікти і війни ХХ століття, і, в принципі, та постялтинська система, яка була сформульована, і Захід, який переміг в холодній війні, і далі вважав, що баланс сил і рівновага утримується на тому, що всі заробляють гроші, а в Росії вони теж заробляли гроші, вони були великі статки, вони входили в велику вісімку, двадцятку, але чому Захід подумав, що це якби унеможливлює знову повторення війн? І після прецедентів в Грузії, після прецедентів в Сирії, коли вже було зрозуміло, що Радбез ООН не зовсім є дієвий, після Криму в 2014 році, після Донбасу, все-таки оце якісь, ну, якби такі умиротворення, да, я скажу так, російською, воно було присутнє. І тепер Захід дійсно здійснює трансформації з точки зору самого Заходу, ну, наприклад, Німеччина, яка вкладала ці гроші в північні потоки, да, тепер, по суті, визнає, що це було помилково. Цей меркелізм, да, перегляд. Для самої Німеччини це трансформація гігантська. Країна, яка взагалі не надсилала зброю ні в які конфлікти, будучи, маючи цей комплекс вини після Другої світової війни, і тепер все змінюється. Але просто, що це можна було, скажімо, якби помітити цю проблему там 10 років назад, можливо, б і не було зараз такої великої війни. А тепер, коли це все переплилося, є не лише Росія, є Китай, наприклад. Та, якщо ми кажемо про нову стратегію НАТО, то там вказана небезпека не лише у вигляді Росії. Росія вказана там, ну, по факту, як гопник, який просто не дотримується міжнародних правил, який несе оцей хаос. А Китай вказаний як загроза з довгостроковими інтересами, як сильний суб'єкт, який зміцнюється економічно. І так само це відображено там, це була недавно стаття голови ЦРУ, де він теж вказує на рівні з Росією про загрозу Китаю. І от, і я просто, повертаючись до вашого запитання чи там проставлення НАТО щодо Росії, але вони вважають, наприклад, це і на рівні висловлювати конкретно, що слабка Росія посилює Китай, тому що Китай заходить на її територію і фактично є єдиним суб'єктом, який, ну, має найбільший вплив. Трошки не маски якісь ходять. Я б не сказала, що навіть маски. Це більше свідчить про те, що ряд проблем, вони просто накопичилися. Воно виглядає більше політика, на яка це виходить у нас більше політичний військовий союз, а не військово-політичний, коли люди починають думати в такій логіці. І тому, в принципі, це питання до ефективності НАТО, вони чи заржавіли у них танки і гармати, чи, в принципі, вони не перетворилися на суто політичну організацію. От до цього часу навіть оце питання про довгу війну, і про вступ України в НАТО, і про надання військової зброї в повному масштабі, вони взаємопов'язані. Тому що Захід так виглядає. Вони постійно кажуть, що ми готові підтримувати Україну як завгодно довго. Ми будемо посилювати Україну так, щоб це свідчило про силу в довгостроковій перспективі. Тобто стратегія дипобраза, коли Україна стає невразливою, да. І вони готуються до довгої війни, але при цьому вони розуміють, точніше їм здається, що таким чином вони уникнуть виклики для самих себе. При цьому не розуміючи, що довга війна і затягування з вступом в НАТО, що це породжує, просто змінює баланси сил в регіонах і виникають внутрішні проблеми. І потім це все, ну, якби... Я так хотів сказати, мені здається, що, в принципі, сама по собі модель англосаксонської політики, вона, це модель заниження ризиків. Тобто в будь-якому варіанті, там, коли це, вони фактично будуть завжди обирати модель, яка буде знижувати рівень температури.
то вони завжди будуть шукати якесь компромісне рішення. І воно працювало, і тут несподівано, воно в них не спрацювало. Я хотів би цього головна помилка. Я хотів би запитати, можна сходити, як нам зробити, щоб ми не повторили от бухарестський сценарій? Так? Ми пам'ятаємо 2008 рік. Фактично, це у нас там тоді була Грузія, теж ці питання виникали, і вони ж тоді взяли потім сценарій на перезавантаження відносин з Росією, і вони тобі, в принципі, це пішли по заниженню цього ризику, і вони отримали нічну ситуацію. Так, і після цього війна почалася в Грузії, потім проти України. От, як вам, в принципі, тут діти? Я думаю, що, знову ж таки, це головна ідеологічна вада сьогоднішнього НАТО і керівників. Все це, мабуть, пояснюється, як і в 2014 році, як і в 2008 році, недостатньо міцним, сильним лідерством. Відсутність лідерства призводить до того, що рішення зупиняються на півшляху, або не приймаються такі сильні, наскільки могли бути. Колегіальний орган породжує колективну безвідповідальність. Подивіться, колеги, як створювалось НАТО, як організація. 49-й рік. Що передували цього? Ну, залізна завіса вже впала. Вже була Фултинська промова Черчилля. Вже був переворот Чехословаччини. І вже Радянський Союз припинив доступ до зон окупації союзниками Берліну. Тобто були реальні кроки з боку Росії, у відповідь на які західні країни створили, базуючись на трансатлантичному зв'язку, створили організацію, яка все це стримувала. І що Росія? Вона чекала цього чи мовчки з'їла? Ні. Радянський Союз намагався протестувати і особливо сильно... Він Варшавський цей пакт? Ні, це пізніше. Варшавський пакт був створений у відповідь на вступ ФРН до НАТО. От тоді тільки, в якому там 52-му чи 53-му році був створений Варшавський пакт. Тобто від початку НАТО діяло проактивно. Зараз НАТО продовжує діяти поки що реактивно. Поки що намагаючись триматися в тих конвенційних рамках, через які умовні, конвенційні, застаріли, не працюючи в сучасному світі, і сталося те, що ми мали. Ми згадаємо, що в принципі оця мова сили, коли танки один одного дивилися в Берліні, або коли Карибська криза у нас була, що росіяни завжди розуміли лише мову сили. З якого моменту у нас англосакський світ став настільки меркантильний, що він гроші почав цінувати вище за, не знаю, там, за свободи, за правила, за цінності. От коли це сталося? От зараз йде перевірка. Коли це сталося і коли це закінчиться, що є ті цінності, заради яких зараз гинуть українські солдати і гине цивільне населення, захищаються, саме ці цінності. І якщо ці цінності перетворюються знову в якісь відкладені проекти і обіцянки, або нові дорожні карти, схеми і так далі, воно означатиме, що трансформація, принаймні свідомості політичної, не закінчена. Не відбулася до кінця, на жаль. На жаль, для нас. Не для всіх. Мені здається, що все-таки, з того, що я читаю, багато прогнозів вказують про майбутнє десятиліття турбулентності. Навіть коли війна завершиться, гаряча фаза, все одно наслідки війни, коли, наприклад... Світова війна буде? Ну, скоріше, вона вже йде, але просто, що будуть різні оці... Ну, це печально, я вже хотів пожити. Скільки змінюється баланс сил в різних регіонах, да, можуть виникати нові точки конфлікту. Ну, наприклад, от вказується, якщо не працює міжнародне право, Будапештський меморандум якби обнулив повністю, да, що не можна в це вірити. Це спонукає до додаткової нуклеаризації там, Північну Корею, да, Іран, наприклад, що це якби формуються такі союзи, альянси, ну там і так далі. Тобто це десятиліття турбулентності, воно вже зараз прогнозується. Але при цьому Захід, от я просто повторюсь те, що я казала, він не може ніяк зважитися, що війна розтягнута в часі, вона може мати не лише для України, да, тому що ми багато виїхали, а для самого Заходу це може мати більше ризиків, тому що світ змінюється і не лише,
І правильно сказав голова ЦРУ, що не одні Сполучені Штати зараз є, ну, там, світовим гравцем. Тобто тут якби він говорить абсолютно, ну, так як це є. Але просто не лише супердержави все вирішують. По ходу іде багато процесів, які не можна до кінця охопити, є нові виклики. І по мірі того, як буде тривати ця нестабільність, а вона триває, тому що де-факто міжнародне право не працює. Вибачте, коли приїжджає Росія і продовжує головувати в ООН, в Радбезі ООН, і розповідати, ну, якби нісенітниці, в які вже ніхто не дав, це не вірить, і все одно це триває. І все одно механізму, як це змінити, його немає, тим більше буде нових викликів для самих Сполучених Штатів. І повертаючись до НАТО, от лише зараз почали говорити про реформування права вето при прийнятті зовнішньополітичних рішень. Це ж саме стосується Європейського Союзу, саме на зовнішньополітичні рішення, передбачаючи, що окремі країни можуть блокувати, ну, типу Угорщини, наприклад, да, прийняття України. Є ж інші організації, є там ОБСЄ, там Червоний Хрест, які взагалі в цій війні, ну, якби показали, не те, що вони там не хочуть, наприклад, да, бо я не хочу там шукати, що хтось там завжди в глобізмі, це завжди так, це світова криза. Так, але просто на рівні якби інституції, ну, відбувся якийсь все-таки збій. І тому так швидко цю війну одномоментно зупинити, ну, як ми бачимо, це неможливо. Але воля, я тут абсолютно згодна, що лідерство і воля, вона повинна бути, і повертаючись до нашої дипломатії, чим більше буде візитів з конкретним переконанням, навіть якщо є країни, частина, які проти, могутні там країни, все одно, чим більше на рівні, ну, якби безпосереднього контакту і подальшому заяв, там, хай це буде Східна Європа, там, але чим більше буде заяв на підтримку України щодо того, що ми повинні бути в НАТО, навіть коли війна не завершиться, тим, ну, звичайно, це буде переконувати інші країни. Це я не знаю, знаєте, але тому хочеться з теплою ковдру вилазити в недільний ранок, ну, і йти розбиратися з проблемами. Хочу сказати, що танки приїхали туди. Ну так, коли танки прийдуть, тоді я можу і вилізти. Подивіться ще з іншої точки зору на можливе рішення НАТО. НАТО зараз має унікальний шанс довести свою спроможність як міжнародної організації, як блоку. В умовах, коли ані ООН з Радою безпеки, ані ОБСЄ, ані жодна інша європейська структура нічого не можуть протиставити, крім допомоги зброєю, фінансами, санкціями Україні, НАТО має шанс. Це означає, що глобальним лідером або зупинитись знову ж таки. Це означає, що насправді НАТО може претендувати на планетарне лідерство, наприклад, замінюючи собою непрацюючі міжнародні інституції. Я думаю, що НАТО. Новий світовий порядок і мені. Новий світовий порядок вже є. Він вже є. Хочемо на цьому чи ні. Той безпорядок, який спровокувала Росія, він вже створив новий порядок. Рамштайн – це частина нового порядку. Для мене так. Для мене так. І те, що там 50 плюс країн разом з Генсеком НАТО, який представляє країни-члени організації, збираються щомісяця і обговорюють конкретні речі на рівні міністрів оборони, це дія, це відповідь, це сила. В цей час НАТО займається політичними дискусіями. А чим замінити членство України? А що показати, які вони в кризі, вони в кризі перебувають в країні, а конкретні люди, міністри оборони, військові, оборонпром, працюють. Нарешті прокинулась Європа. Європейський Союз до війни був зовсім іншим. І про це дуже чітко сказав Байден. Плани Путіна розвалилися. Він хотів послабити Альянс, він хотів послабити Європейський Союз. Що він отримав? Розширений НАТО і міцний єдиний Європейський Союз. І тому всі ті перетворення, реформи або інші умови, передумови, про які говорять або не говорять американці, це те, що ми маємо робити, маючи спокій щодо власної безпеки. І ці перетворення ми можемо робити в рамках переговорів про членство в Європейському Союзі. Бо це ті ж самі треки, ті ж самі завдання. Якщо все буде успішно, дай Боже, вже на весні восени, за розпочнеться, буде прийнято рішення про переговори відносно членства до ЄС.
І ось це і є. На моє переконання, членство в ЄС таке саме політичне рішення, просто треба ухвалити і ні. Ну просто я кажу, що єдине, що стримувало, це знову таки Росія, яка просто наполягала, щоб включала. Це єдина причина, чому ми досі не ЄС. Це на моє переконання, це людське. Отже, про домовленості, що генсек НАТО Столтенберг заявив, що очікує на прийняття пакету підтримки України, який буде включати три елементи. Перше, це багаторічна програма допомоги для Збройних сил України. Друге, це заснування Ради НАТО України. Третє, це підтвердження, що НАТО стане членом, що Україна стане членом НАТО і погодження процедури, як наблизити Україну на досягнення її мети. Цього достатньо чи ні? Залежить від того, як буде схвалена процедура. Бо це, в принципі, ключове. Пакет допомоги – це те, що ми бачимо. І те, що не припинялося. Там анонсують просто взагалі такі фантастичні речі. Вони можуть анонсувати все, що завгодно. Але ми будемо забувати про те, що НАТО – це бюрократична структура, це військово-політичний союз, який не має власної армії, не має власної оборонної промисловості, не має, точніше, має дуже обмежений військовий бюджет. Отже, пакет допомоги – це внески країн-членів. Знову ж таки, трастові фонди, якими ми користуємося як інструментами ще з тих часів, коли я там працював, а то й раніше. Тому головне – суть оцих трьох пунктів, про які сказав Генсек, це остання частина. Як саме Україна стане членом? Це наша вишивка на торті. А достатньо чи ні? Ні, ну з приводу перших двох в мене немає сумнівів, що буде дійсно суттєво посилений рівень співпраці. Навіть те, що анонсувалося, це вже було сказано, що це і протиповітряна оборона, наближення, це і розмінування, це і навчання, це і кібербезпека. Тобто це фактично весь спектр можливої співпраці, да, якщо ми кажемо про військову складову, де Україна буде максимально зближуватися з країнами НАТО. І тут в мене немає ніяких сумнівів. Щодо третього пункту, ну мені б хотілося сподіватися, що буде згода усіх членів з приводу саме процедури альтернативної ПДЧ, це добре, що не буде ПДЧ, і таймінг, тобто конкретних термінів, хоча приблизних, які могли б цю часову рамку сформулювати. Тобто, якщо буде досягнуто от саме з цього третього питання згода на саміті НАТО, це буде де-факто і означати, ну, політичне рішення, яке просто, можливо, не хочуть зараз озвучувати під час війни, але яке буде по факту прийнято. Тобто, якщо буде погоджена процедура і буде вказана часові рамки, це означає, що все-таки це політичне рішення всупереч побоювань, там, да, воно все-таки прийнято. Тоді це буде марком, звичайно. Ми да. Нічого не сказали про цю другу частину, про другий елемент, який теж є важливим. Рада України НАТО. До сьогодні, до війни... Це НАТО Росія, тільки НАТО України. НАТО України. НАТО Росія. До сьогодні ми працюємо в рамках комісії України НАТО. І ця комісія була створена як результат, як один з елементів карти про особливе партнерство між Україною та НАТО. Це 97 рік. Чому я про це згадую? І чому це важливо розуміти? Говорячи про Раду НАТО України. Можливо, зараз не всі пам'ятають, але хартія про особливе партнерство не була документом, який підлягав ратифікації у Верховній Раді. Чому? Тому що там нема правили зобов'язань з обох сторін. Там є рамки співпраці, там є механізми, там є формати, і там є визначено, що Комісія України НАТО це, ну, зараз 31 умовно плюс 1. Тобто є члени НАТО і є Україна. Рада виглядає інакше. Це всі разом. Це 32. 31 Україна члена і Україна з рівним правом обговорення, рішення там, які будуть можливо прийматись. Ці рішення будуть стосуватися України. Дякую дуже, що це сказали. Тому отут в рамках роботи цієї нової ради українська дипломатія має головне слово. Я тоді до вас ще тоді доуточню. От дякую, що ви сказали про папірці, які не мають жодного змістовного наповнення.
Мене багато років. Я так не сказав. Багато. Ні, я чекаю, про це казав. Багато, я кожу нагадав. Мене багато років переконували, що ми підписали Будапештський меморандум, що це броня, як казали люди. Що це такі папірець, які нас захистять від усього. Прийшов 14-й рік і виявилося, що це зовсім не броня. Я вам сказав, що там, я не я, хата не моя. Ми не знаємо, що ви підписали. Ви самі щось для себе вирішили. От як нам зробити так, що ми завтра підписали новий Будапештський меморандум? Ні, ну я думаю, що вже не буде такого, як би, варіанту. Світ цинічний. Якщо зараз Росія використовує ті ракети, носії, ті катазіатрних бойовок, які ми їм віддали в рамках Будапештського меморандуму, і тепер по нас ним вже стріляють, ну це якби повний абсурд. І я думаю, що тут не лише це проблема України, а проблема того, що цей Будапештський меморандум він відображав певний такий період 90-х романтичний, якщо так можна сказати, коли ще вірили, да, у ці формулювання, живучи 20-м століттям, коли вважали, що великі країни, взагалі принцип великих країн, чому, тим більше, які мають ядерний арсенал, чому полягає, що вони є гарантами якраз, да, от, цього світу пост. Воєнного. Прекрасно, да. Вони, да, вони можуть між собою там щось, але вони не можуть нападати. Дайте нам ядерну зброю, ми будемо гарантувати. Це було з формату 20-го століття, і я думаю, що чому багато хто не вірив, що Росія може, да, по суті, напасти на країну, гарантом якої вона є. Тому що це означає обнулити факт Сталіна, Рузвельта та Черчилля, де Росія, Радянський Союз була тоді переможцем. Власне, якщо вони підписали цей пакт, як великі країни, вони взялися гарантувати безпеку. І якщо одна країна порушує, то вона сама виходить з цього пакту, обнуляючи себе як переможця. І оці розмови в Росії про Ялту-2, ну якби з одного боку люди хотіли там, мабуть, реваншу в програші холодної війни, а з іншого боку вони обнулили весь той наслідок радянський, переможця. І тепер деякі, от я читала експерти, вони кажуть, а чому взяти і не переглянути статус постійного члена Радбезу Росії на підставі того, що після розвалу Радянського Союзу були певні порушення в самій процедурі, чому саме Росія, як право наступниця, стала цим володіти статусом? Тому для багатьох це було, звичайно, якось незрозуміло, як можна, якби, власний стілець, да, взяти і відпиляти ніжки, маючи перевагу ще з тих часів, і коли ніхто, в принципі, не претендував на лідерство Росії на пострадянському просторі, щоб його взяти аж так обмежити, і Росія могла обрати інший варіант. Але такий тип поведінки, коли велика країна, яка володіє ядерним арсеналом, оголошує війну і шантажує весь інший світ, це ставить питання дійсно про те, а що є механізмом гарантій і що може гарантувати, і чи може міжнародне право в тих формулюваннях і інституціях, які сьогодні є, в принципі, гарантувати, да, цю безпеку. Є іранська ядерна угода, з якої вийшли Сполучені Штати, і зараз можуть вийти європейські країни. Обговорюється, можливо, якийсь новий формат, можливо, його не буде. Північна Корея, яка голодує, вони там зараз продають зброю в обмін на продовольство з Росії, вони продовжують випробовувати ядерну зброю. І для світу оцей, ну, якби, вихід Росії з цього, ну, якби так можна сказати, неформального пакту, він означає, що треба шукати, да, як подійти. Ми знову повертаємося до того, що світ тривалий час, чи ні, була перша світова війна. Була Друга світова війна, які принесли масу жертв взагалі всьому людству. Після того була Холодна війна, яка вважала, що вона, ну якби це вже не гаряча фаза, да? Були так Хіросіма, Нагасакі. І здавалось би, з першого століття, от Умберто Еко, є дуже гарне есе, називається «Табуювання війни». Де він казав про те, що після Холодної війни повинна бути наступна, ну, якби щабель, який би, в принципі, унеможливлював війну як форму вияснення, да? Тобто повинні бути інші механізми регулювання. А ми зараз потрапляємо в війну, яка містить елементи взагалі там з 19 століття, з 20-го, коли ми бачимо, ну, все те, що в нас відбувалося, да? Окремі прецеденти, коли там і крадуть, і ну, тобто. Тобто це не просто сучасна війна. Тому тут це велике питання. Що може означати про те, що в принципі Умберто Еко та інші філософи занадто ідеалізують
світ довкола. Моральна колективна повинна бути. Я зараз просто до речі, от що він сказав? От він сказав, наприклад, канібалізм, да? Він же ж засуджується, не можна їсти. Да? Ну, тобто немає хтось, хто вийде і скаже, дивіться, коли одна людина їсть іншу, да, це добре. Тобто, канібалізм... Були часи, коли да, це було нормально. Але потім, тобто, ну, він до чого? Він казав, що повинна бути суспільна мораль на рівні ну, якби, колективної етики, що війна, це, в принципі, недопустима форма взагалі в сучасному світі. Ну, це просто такий вимір, якби не, ну, як, не законодавчий, так? Не читав, але заслужує. Так, але говорить про... Але мораль, право – це не для авторитарної держави, не для диктаторів. Отже, ми майже наблизились до того, щоб прийти до спільної думки, щоб щось робити, треба взагалі створювати нову організацію об'єднаних націй. Можливо. Я от хотів це фактично останнє. Ви так добре мене до розмови до цього питання, і воно фактично останнє таке серйозне буде. А якою буде реакція Росії? Якого? Якою буде реакція Росії? Ну от вони вам бачать якесь рішення, і з чим ви прокинулися? Такого роду питання мене завжди дратує. Вони питали, якою буде реакція Вашингтону, чи Києва, чи Брюсселя на акт агресії, коли Росія вторгнулася. Якщо це ж... Ми повинні думати про їхню реакцію. Ми повинні діяти, думаючи про себе, про Європу, про наші цінності, а не про те, а що вони скажуть. Ні, я поясню дуже просто. Це означає, що, наприклад, одразу після голосування вони просто будуть вести війну не з Україною, а з країною, яка там буде збагачена з іншими зв'язками, іншого рівня з НАТО. Так? І це, в принципі, теж свій не виклик, в тому числі для росіян. Тобто, це ж фактично формується якась нова система координат. Вони ж не можуть робити вигляд, що воно буде так само тривати. І тому Україна повинна бути в НАТО. Тому що ми зараз маємо найсильнішу армію. Тому що Україна посилить НАТО і забезпечить саме такі можливі прояви загроз, небезпеки, нападів, атаки на інші країни. Будь-то член НАТО чи ні. А ви вірите, що от це от рішення, яке буде проголошено на саміті, воно привідкриє гіпотетичну можливість втручання інших країн НАТО в конфлікт на боці України? Конфлікт? Да, ну, в конфлікт? Тут? Так. У нас? Так. Я думаю, що путінська пропаганда вже все зробила для того, що маємо піти на зустріч. Їхня російська армія тут в Україні протистоїть Сполученим Штатам, всім західникам, силам НАТО і так далі. Вони розганяють цей наратив свідомо. Я тому питаю, як вони це все будуть виходити, якою буде проголосовано якісь рішення, вони ж мають робити щось. Нам не треба думати за них. Хай вони самі думають. Хай це їхні проблеми. Сонь-зубер поводиться. Я думаю, що Росія вступає в фазу непрогнозованих процесів, і на війну це вже це рішення НАТО. Воно не вплине, тому що ну, навпаки є показники, що Росія веде війни проти країн не членів НАТО. Так, є ж прецедент Грузії України. Тобто військова риторика там буде незалежна від рішення НАТО. Звичайно, якщо НАТО дасть зрозуміти, що Україна буде в альянсі, то ця риторика поглибиться і Росія буде показувати. Ну, в принципі, вони вже про це говорять, що ми ж воюємо не з Україною, дивіться, ми воюємо з НАТО, яке там постачає зброю. Ну, ця риторика, вона вже є, безвідносно, яке буде рішення. А те, що в самій Росії починаються, можливо, просто це буде розтягнуто в часі, непрогнозовані процеси, тому що не можна жити однією війною. Все одно це рано чи пізно дасть якийсь збій. Ну, вони якось дуже сильно повторюють досвід історичної доходи. Оцей заколот, да, типу, Корнілівський похід. Да, який якби більше зараз виглядає як розіграний на те, щоб упередити реальний можливий заколот, це теж є все-таки маркер того, що цього побоюються. Що якась частина може бути проти. І я думаю, що для Заходу оцей виклик, якби коли ми кажемо, як там сприймати Росію, що виклик агресивної Росії Захід вже усвідомив. Ну, що бояться, що вона може піти в рознос. Да. А виклик непрогнозованої Росії, в тому числі для самої Росії. Я думаю, що на Заході це теж сприймається як виклик, і вони шукають якісь
ну, можливо, якщо там є якісь сили, з ким можна працювати, або поза межами російським можна, да, якось, я думаю, що на Заході це розглядається, тому що якщо буде Росія, яка непрогнозована і для самої себе, а це вже Росія зараз рухається до якогось іншого статусу, тому що ЗМІ, засобів масових інформацій, навіть формально і з іншої точки зору немає. Громадських організацій ніяких немає. Вітається так, що доноси пишуть один на одного. Тобто це вже Росія, яка рухається до якогось іншого просто формату самої себе, незрозумілої. Я думаю, що Захід теж це бере до уваги і, ну, що більше сприймається, як що там можуть відбуватись процеси вже безвідносно навіть рішення НАТО. Вони будуть іти, і важливо, щоб вони були зрозумілі для Заходу. Тому що ми не хочемо хаосу, але Захід, може, він хоче розуміти. Читав фантастичну історію про Росію, там Челябинський свій вчитель вів урок про сталінізм дітям в школі і розповідав про доноси, і запропонувався написати доноси. 16 учнів тільки одна відмовилася, троє написали доноси вчителя. Це нормально. Це практикується. Я знову, що корисно і добре було знати, що там буде. Але для військових немає значення. Треба бути готовим до неї. І ця готовність за участю України бути набагато сильнішою, ніж без неї. І тоді останнє дуже стисле питання в режимі такого лиця. Коли ми будемо в НАТО? Я думаю, через часові рамки 3 роки. Я так кажу. Де ми будемо? В НАТО. Наступного року. Наступного року. Ну, ви виявилися найбільше. Ну, може, запрошення отримати наступного року на саміт, так. Реально. Ну що, тоді це може бути. Це може бути. Звичайно, ми знову зіштовхнемося рано чи пізно з тим, що національні уряди з огляду на внутрішньополітичні розклади в тій чи іншій країні будуть більш чи менш мляво голосувати, ставитись до цього питання і так далі. Але є чудовий приклад Фінляндії, коли все швидко, як годинник, відпрацювало, і ніхто не думав про те, що кордон НАТО з Росією збільшується на 1300 кілометрів, так, наш кордон 2,5 рази довший, але треба думати не про це, треба думати про спільну безпеку і приймати спільне рішення. Дякую дуже. Ну що, тоді на цих оптимістичних нотах ми будемо завершувати. Говорили про саміт НАТО у Вільнюсі, який розпочинається завтра. Говорили про те, яких рішень нам очікувати. І виявилося, що я спілкувався з двома євро- і НАТО-оптимістами. З нами були Олексій Яхно, політолог, кандидат політичних наук, Ігор Долгов, журналіст «Українінформа». І ще раз нагадаю, що це людина, яка свого часу представляла Україну в НАТО, і це людина, яка працювала заступником міністра оборони України, власне, займаючись питаннями євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції. І заступником міністра закордонних справ. Справилося. З вами був Василь Самохвалов, а ми ще побачимося.